Інклюзивне навчання для особливих дітей держава та небайдужі громадяни намагаються впровадити ось вже 7 років. У світі така практика давно широко застосовується. По-перше, це дозволяє майже повністю відмовитися від спецінтернатів. По-друге, залучення такої малечі в суспільство допомагає їй не відчувати різницю між собою і іншими хлопцями та дівчатами. Що знають миколаївці про інклюзивну освіту і чи готові віддати своїх дітей у класи з особливими школярами? Каждый ребенок должен развиваться, если там есть особые потребы, повинні бути окремо класси, окремий преподаватель, ну, і окремо навчатися. Там інша програма потрібна, їм більше треба уваги. Освіта, при якій діти з вадами розвитку будуть навчатися, ну, розвитку і фізичного також, будуть навчатися разом з дітками з іншими. А ви погодились би віддати свою дитину до такого класу? Не знаю, це дуже складне питання, я вважаю, що в мене ще є час подумати, тому... Ми ще вирішимо питання. Ну, а чому ні? Вони ж такі самі діти, як і всі. Тобто не переймаєтесь, так? Що... Ну, мені кажеться, що всі діти у нас однакові, так як і ми всі, народ. Як це можна відділити дитину больного від здорового? Ні. Угу. Всі діти однакові. Ти знаєте, що таке інклюзивна освіта? Ти коли ти нікуди не ходиш і отримуєш багато знань. А чи погодилась би віддати дитину у клас, де діти з особливими... Ні, звісно. Чому? А, з особливими вадами, ну... Если есть общий класс и такое количество детей ограниченное, то, конечно, да. Скорее всего, что этим детям будет проще развиваться в нормальной обстановке. Як бачимо, не всі миколаївці знають, що таке інклюзивна освіта, та є люди, яким довелося розібратися із цим питанням. Олексій Долгих – батько двох чудових доньок. 2013 року він обрав для дівчат навчальний заклад, у якому діти не тільки оволодівають програмними знаннями, а й мають можливість розвивати свої творчі здібності. Але була перешкода – Поліна не може пересуватися самостійно. І з того часу в цій школі стали створювати умови для дітей з особливими потребами. Та не все вдається. Ми говоримо про інклюзію, про включення дитини у всі процеси. Моя дитина, наприклад, не бере участь ні в хореографії, ні в фізичній підготовці. Я не говорю, що це вина провина школи. Це провина сьогодні нашої законодавчої бази, відсутності фахівців, які могли б з такою дитиною працювати. Ну і, звісно, розуміння того, як це робити. Тобто багато фахівців випускається, але насправді як проводити заняття, як включати дитину в простір повністю, такого ще в нас не відбувається в країні. Тут навчаються школярі з проблемами опорно-рухової системи. Для них спеціально встановлені пандуси, обладнали санітарну зону, у кожної дитини є асистент, який допомагає на уроці або перерві. Особливо надати впевненість цим дітям, що вони такі, як всі. Вони нічим не відрізняються від інших дітей розумом, інтелектом, своєю духовністю. І от Поліна нам це доказала. І сьогодні у нас вже 19 дітей-інвалідів, і з них 6 на інклюзивній формі освіти. Результати такого підходу помітні. Ці діти неймовірно позитивні, не соромляться, впевнено демонструють свої вміння і не шкодують, що вчаться у звичайному класі, а не на індивідуальній основі. Отже, ми рухаємося далі і готові запропонувати зараз вам нашу розмову із ранковим гостем. До нашої студії завітав позаштатний радник міського голови з питань вирішення проблем осіб з особливими потребами, голова громадської організації «Миколаївський обласний рух у підтримку осіб з інвалідністю «Сильні разом» Олексій Довгих. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. Отже, в першу чергу хотілося поговорити про саму інклюзивну освіту, адже зараз новий закон про освіту вийшов. Чи там уже нормативна база і вже вирішує це питання, чи ні? В принципі, вся нормативна база, яка сьогодні створена, вона дає можливість діткам з особливими потребами іти в загальні освітні заклади, як школи, так і дитячі садочки, і отримувати там повний курс освіти. Але залишається проблемами, перше, це доступність самих цих закладів, друге, це готовність, звісно, викладацького складу викладати і приймати таких дітей. І третє – це врахування особливості цих дітей для того, щоб створити їм нормальне освітнє середовище, підлаштувати під них ці предмети, той матеріал, який буде викладатися. Якщо ми говоримо про зараз Академію дитячої творчості, то я так розумію, що навчальний заклад, тобто вже визнано базовим навчальним закладом з впровадженням інклюзивної моделі навчання. Таких закладів в Миколаєві чимало чи один він, по суті?
Ви знаєте, якогось кінцевого документу або концепцію розвитку інклюзивної освіти в нашому місті на 5-10 років ми, громадськість, не бачили. Але ми знаємо, що в кожному районі планується створення такого навчального закладу, який буде спеціалізуватися не тільки на прийомі дітей з ураженням опорно-рухового апарату, а всіх дітей. Але я хочу ще раз підкреслити, що таке інклюзія. Інклюзія – це можливість навчатися дитині з особливими освітніми потребами за місцем проживання в загальнонавчальному закладі. І вона починається з дошкільного навчального закладу. Тобто ми маємо таку дитину, батьки це розуміють, і вони приймають рішення віддати цю дитину в дитячий садочок, який знаходиться за квартал від них. Да? І з цього починається інклюзивна освіта, дошкільна інклюзивна освіта. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, я почув і від вас, що і зараз, і в сюжеті, про те, що величезна проблема – це недоступність, так? Ті ж самі пандуси, багатоповерховість закладів. А як бути із цим на сьогоднішній день? Вирішуєте, я так розумію, все власними силами, чи є допомога і від влади? В принципі, на сьогоднішній день законодавство і нормативна база будівельна, вона зобов'язує під час або капітального будівництва, або реконструкції об'єктів робити повністю об'єкт доступним. І на сьогодні, завдяки тому, що нам вдається відслідковувати ремонти і реконструкції і будівництво таких об'єктів, ми зробили це в Академії дитячої творчості, ми зараз робимо це з міською владою в загальній освітній школі номер 36, але загальна картина по нашому місту, вона, ну, знаєте, практично заклади освіти на 70-80%, може і більше, недоступні. І це не стосується лише шкіл, а це стосується і позашкільних закладів, тобто художньої творчості, розвиткової творчості, декоративної творчості і, відповідно, дошкільних навчальних закладів. Тобто сьогодні, якщо ми маємо на в школах десь близько 23 дітей, за останніми даними, здається так, то в дитячих садочках всього 3 дитини на інклюзивній формі навчання, за останніми даними. І більшість дитячих садочків, вони недоступні для дітей, наприклад, на зураження опорно-рухового апарату. Батьки розуміють, і ми розуміємо, що не можна в кожній школі створити і ліфт, і підіймач, і так далі. І саме тому йде мова про створення опорних таких шкіл, куди будуть прийматися діти з ураженнями, в більшості з ураженнями опорно-рухового апарату. Але чим більше таких дітей, тим актуальніше постає питання їх підвезення, довезення, розвезення і так далі. Бо сьогодні Миколаїв є містом фактично недоступним. І той процент, який зроблений в Миколаєві по доступності, ми це трошки бачимо за останні 2 роки, все одно не говорить про те, що наше місто доступне. Я мушу сказати, що серпнева конференція або звіт, який проводив прем'єр-міністр, там Миколаївська область, здається, 97,8% є доступною для отримання освіти. Ну, тобто це, знаєте, вже підняли планку так, що наступну цифру треба казати 100%. Якщо ми пройдемо з вами і ми давали матеріали губернатору і заступнику голови облдержадміністрації про те, що ці цифри не відповідають дійсності навіть нашому місті Миколаєві. Да? Можемо привести приклади, ви бачили на фото, це управління освіти міське, давайте почнемо з нього, міська ПМПК, яка недоступна сьогодні. Ну і більшість шкіл наших, муніципальний колегіум, 22-га школа, 2-га школа, економічний ліцей. Оці всі фото підтверджують просто-напросто недоступність цих закладів для освіти дітки, які мають зураження опорно-рухового апарату. А ще дітей з іншими нозологіями дуже багато. Ми ж не говоримо тільки про опорників. Якщо ми говоримо ще й про інклюзивну форму освіти, то в сюжеті це бачили і хотілося б від вас теж дізнатися, помічники у них, скажімо так, і асистенти, це вже, скажімо так, проблема іде на школи, тобто школи як охоче йдуть на подібні реформи і нововведення, чи для них це зайві проблеми? Звісно, маючи законодавство, школи вимушені приймати таких дітей. Бажання особливого в них немає. І цікаво і те, що і в батьків бажання немає віддавати дітей в соціум, віддавати дітей в загальноосвітні школи. Чому? Ну, тому що їм комфортно мати вчителя на дом, розумієте? Тобто вони мають індивідуальну освіту вдома своєї дитини, приходять вчити. Але ще й рівень, скажімо так. Так, і я хочу сказати буквально декілька тезисів. На сьогодні, що дає інклюзивна освіта? По-перше, твоя дитина знаходиться в навчальному закладі офіційно, вона має пристосовану програму, доступне приміщення, має асистента-вчителя, який допомагає основному вчителю викладати і адаптувати матеріал, має додаткові можливості щодо отримання корекційних послуг, психолога, логопеда.
і так далі, має послуги по отриманню обладнання додаткового. Угу. Це все визначено постановою Кабінету міністрів 88. Ну і звісно, батьки повинні розуміти, що вони просто-напросто лишають в принципі, своїх дітей майбутнього. Тобто, якщо дитина з самого маличку не в соціумі, то вона, відповідно, і розвивається іншим чином. Я думаю, що так, дійсно, це величезна проблема, адже потім проблема в тому, що батьки не вічні, і дитина вже, бувши дорослою людиною, не може просто пристосуватися взагалі до життя. Тобто, по суті, це вже зламане з дитинства життя. Ну, звісно, вона не відвідує позашкільні заклади, не вона не бере участь в концертах. Більше того, буквально вчора на сайті Інституту післядипломної освіти, я зайшов дивився про інклюзивну освіту, вказано, що у вищих навчальних закладах також є інклюзія, тобто є доступ, доступність і так далі. Від вас хотілося б дізнатися, чи доступні ці заклади, вищі навчальні? Ви знаєте, я знаю, що студенти є з інвалідністю там. І в нас є декілька навчальних закладів, які сьогодні створили відповідні умови. Але детально в цьому питанні, на жаль, ми ще не розбиралися. Ну, перше, тому що у них не вистачає просто часу. Ми навчаємо своїх дітей, і ми зобов'язані не тільки їх навчати, забезпечити здоров'я, реабілітаційні заходи і так далі. Mm-hmm. Тобто ще й займаємося громадською діяльністю. Ми ж не отримуємо це. Більше того, до чого все ж таки хотів довести, що і вища навчальна, вища освіта, яку можна здобувати абсолютно усім, вона більш доступна, якщо дитина все ж таки відвідує загальноосвітню школу. Тому що вчителі, які приходять додому, рівень освіти настільки тоді низький, що ті ж самі зовнішні незалежні оцінювачі, будь-які тести чи екзамени важко скласти. Ну, ви самі відповіли на це питання, яке я задав. Просто хочеться констатувати факт, щоб батьки, які, можливо, нас дивляться, або ж, можливо, їхні знайомі, не боялися все ж таки того факту, що дитина буде у соціумі. Спочатку буде важко, потім набагато простіше життям іти. Є іще одна акція, про яку хотілося поговорити сьогодні, зробити невеличкий анонс. Ми не повторні, буде до 15 жовтня, з 11 по 15 жовтня ця фотовиставка. Що це за, скажімо так, проект? Ну, ви знаєте, ми хотіли просто в нашому місті показати, що такі дітки і родини з особливими дітками існують. За останніми моїми даними, близько 2000 дітей і родин, які виховують дітей з особливими потребами і з інвалідністю. Тому просто хотіли відкритися, щоб люди наші миколаївці, хто відвідує місто, подивилися гарні фото, усміхнені, що ці діти привітні, що ці діти можуть знаходитись серед людей, серед однолітків, і світ для них повинен бути відкритий. Більше того, хотілося б дізнатися, де буде проходити ця виставка, де можна долучитися і побачити. Це наш виставковий зал на вулиці Соборна, і там буде багато в нас заходів, майстер-класів, розвиткових заходів для дітей, концертна невеличка програма, ну і, звісно, спілкування з особливими дітками і багато-багато цікавостей і гостей. Да, 11-го, 16-ї годині. Отож, друзі, долучайтеся 11-го числа наступного місяця о 16-й годині виставкова зала на вулиці Соборній, перетин із вулицею Нікольська. Долучайтеся і пам'ятайте, що хоч діти і особливі, але всі вони позитивні і відкриті до вашого позитиву. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до студії. Дякуємо за те, що дійсно невпинно боретеся із цією проблемою, яка є. Будемо сподіватися, що і нормативна база, яка приходить у норму, все ж таки буде відповідати тим цифрам, про які звітують. Тому що дійсно ріже слух, сума 97% доступності. Тому, друзі, пам'ятаємо про те, що в наших руках також створення цієї ж доступності. Допоможіть тим, хто цього потребує.